И всем привет, всем здорово, ребятки, это новое видео по Adopt Me. И сегодня я буду открывать яйца, в которых вышли новые пети. 14 новых петов. О, мне кто-то подарил игрушечку, пригодится. Ну, давайте лучше приступим к делу. В меня есть 7 этих яиц, ну, из которых я могу вылупить новых петиков. И в мене є нові, ну, не нові, а в мене є подарки, 8 штук. Я їх також відкрию, щоб, може, вибити нову легендарну машину. У мене її нема. Потім покажу, яку. Давайте ліпше будемо вже відкривати перше яйце. Так, годуємо його. І з нього в мене випадає. Зараз дивимось. А, і в мене випала нова. А, це не мишка. Я подумав, що це мишка. А що це таке? Це ункамоновський прикольний пет. Мені кажеться, що це осьол. Прикольно, да? Ну окей. Добре, давай я буду відкривати інше яйце. Это бы реально за якийсь осел. Я сам в шоке за него. Короче. Дивимось, дивимось, дивимося. И в мене відкривається друге яйце. Я хочу вибити щось сьогодні прикольненьке. Мінімум ультрарарку. Хоч би не осел. О, и в мене випав якийсь патенчик. Я навіть не знаю, як це назвати. Короче, якийсь... Пташка, вона, короче, дуже гарна. Короче, ви поняли? Ну так. Пташка дуже офігенна, вона рідка. Я не знаю, як її назвати, але це типу якогось попугайчика. Давайте ліпше відкриємо ще пару боксиків. Начнемо з маленьких. Відкриваємо його. І в нас випав... Камоновська фігня. Ну окей, відкриваємо другий. О, вже камоновська фігня, прикольно. Давайте третій. Юху! О, камоновський грибочок. Плюшевий. Ну давайте ліпше далі будемо. Я це відкривати... Ага, це треба, щоб милося. Що тут у нас? О, це школа. Почекаємо зараз. І вилупиться в нас ще хтось. Давайте ще один подарок відкриємо. І в нас там випадає. Що у нас випадає? Подивимось. У нас ще нічого не випало. А! Мені подарили ще один подарок. Маленький тільки що. Ну окей. Так, що у нас тут випадає? Щось круте. Вау, це мишка. Вона, звісно, камоновська, але вона така гарна. Так, давайте я візьму ще одне яйце. А, воно хоче їсти. Давайте зараз його нагодуємо. І я надіюсь на щось прикольненьке. Ну-ка, зараз дістанемо це. Воно спати захоче. О, нам ще одна. Це моя миша? Ой-ой-ой. Чуть не то вийшло, то, що я хотів. У мене це яйце мало поспати. А вийшло, що рішила поспати миша. Чуть-чуть не то? Ну ладно. Давайте тоді помиємо наше останнє крекет яйце. І в нас лишається на останок два самих крутих яйця. І я надію, що з нього може випасти навіть і легендарка. Ну якщо не лего, то на ультрарарку я надіюсь. Тому запихаємо ми його в ванну і дивимось, що в нас випаде.
Давайте подивимось ми так, що в мене в інвентарі появилося. О, і в мене появився верблюд. Він камоновський, але дуже гарно виглядає. Так, поки я ставлю яйце, і можемо повідкривати ще подарки. Так, відкриваємо. Я вибив ту машину! Звісно, все прикольно, але я ніколи не бачив, щоб в мене в хаті могла заспавнитись машина. Але я її так хотів, і я її вибив з Камоновського, і певно якраз того, якого мені подарили. Прикольно. А я не знав, що вдома можна ставити машини. Крутяк. Оце відео. Ну окей, покатаємося поки по хаті. Звісно, в кайф так кататись, того, що я ніколи не катався в себе в хаті. Ще й на такій прикольній машині. Я про неї говорив, що я хотів вибити. А, от мій вхід. Прикольно. Так. Надіюся, що з цього яйця випаде щось прикольне. Але просто проблема в тому, що я тільки що відкрив боксик, і в мене випала вже легендарка. Давайте ще один відкрию. Може шанс буде камонка випаде, наприклад. О, ункамонківські. Прикольні. Ролики випали. У мене їх вже дві штуки. Давайте останній Small Gift відкриваємо. І будемо відкривати Royal Egg. Так. І мені ще коляска випала. Досить прикольно. Надіюсь, цього разу мені осьол не випаде. І я не буду так обіжатись. Так, все, воно зараз захоче митися. Закидуємо його в ванну. І вижидаємо цього моменту. Будемо дивитись так. Підглядувати. А не виходить. Що там випало? Там випала! Ультрарарта! Я навіть не знаю, як вона називається. Рибомеч. Офігеть. Потім ми її оглянемо, але я мушу дуже швидко витягнути ще один Royal Egg. А за той час ми відкриємо ще один Small Gift. Мені навіть не прийшлось купляти Massive Gift, а я вже вибив те, що дуже хотів. А тут не пише, яка то рідкість. А, вже пише. Прикольний, до речі. Але тачка ліпша. Так. Яйце захотіло на Hot Spring. Тоді попадаємо на одну, я думаю, вже одну з останніх точок, де ми будемо в сьогоднішньому ролику. Тому давайте сядемо на машину, яку я вибив, і проїдемося. Вона дуже крута, бо вона така велика, і я її вибив сам. Тому яйце вже на нашому хотспрінгу. Зараз воно відкривається, і надіємося на легендарну, там, не знаю, на якогось легендарного пета. Давайте відкриваємо останній бокс великий. Випали ще раз ролики. У мене вже три тих роліків. Ну окей, саме головне вибити зараз щось тут дуже прикольне. Тому давайте, легендарка, легендарка. І що ми тут вибиваємо? Зараз воно починає відкриватись. І випадає, що випало? О, в мене випав орангутанг, якого в мене також ще не було. Ну, я думаю, на цьому можна буде вже закінчувати наше відео. Я вибив досить прикольних петів. Сьогодні з легендарним петом не повезло. Зато випав один з найкрутіших, це риба-меч. Але от легендарну машину, яку я дуже хотів, я її вибив.
Тому дякую за просмотр цього відео і всім пока-пока!